Майже на 25% побільшало хворих на туберкульоз у Закарпатті за останній рік. Лікуванням їх стаціонарно займається єдиний у краї спеціалізований заклад – Центр легеневих хвороб. Серед пацієнтів – два Василі і обидва з Хущини. Захворів просто грипом і після Нового року. І лікувався грипом з сімейним лікарем, перейшли на антибіотики, температура трималася, кашель був. Горло, як грип, знаєте. І після цього і антибіотики приймав, і після цього щось не проходило мене то все. Він порадив піти на рентген по нашому. На рентген сходив, і там вже виявилося ця хвороба. Відчув слабість. Почав лікуватися спочатку самолікування. Простуда таке, температури не було. Потім відчув слабість далі, більше. Звернувся до сімейного лікаря, дивилися, сказали зробити мені знімок. Зробили знімок, направили в куст у туберкульозну лікарню, там мені пропонували на лікування. Я погодився, так як хочу вийти. І прийшов сюди. На щастя, після обстеження рідних ні в кого більше туберкульоз не виявили. Проте, як захворіли, обидва пацієнти і гадки не мають. Як виглядає туберкульоз на рентгенівському знімку легенів, наглядно показали лікарі. Це знімок молодої жінки, яка захворіла вперше туберкульозом. Значить, подивіться, видно, обидві легені уражені. Там, де біле, це є ураження легені. Ця легеня ліва, вона трошечки, будемо казати, чистіша. Значить, отак виглядає туберкульоз. Тобто легеня, в принципі, уражена вогнищами туберкульозними, і в результаті у хворого задишка немає чим дихати, тому що легенева тканина, вона складається з альвеол, і вони забиті. Тут є другий знімок, трошки менший процес, вже, напевно, самі порозумієте, що трошечки кращий. У центрі легеневих хвороб госпіталізуються тільки заразні хворі. Тут розгорнуті два відділення – щутливою і більш складною лікарсько-стійкою формами туберкульозу. Якщо через 3 тижні аналіз мокротиня показав негативний результат, пацієнти виписують і далі лікують амбулаторно. Але взагалі постулат лікування такий – 2 місяці 60 доз має хворий прийняти інтенсивної фази, тобто 4 препарати, і 4 місяці лікуватися амбулаторно 2 препаратами. Ми вже вирівнюємо в залежності від важкості процесу, тому що тут не тільки хворі туберкульозом, але хворі і соціально занедбані, з великими поширеними формами, які не мають сім'ї, які не мають де жити, які знаходяться в будинках якихось там для престарілих, оскільки вони є заразні для оточуючих, то їх треба госпіталізувати. Хворі з супутніми захворюваннями. Лікарі радять піклуватися про здоров'я, проте від хвороб ніхто не застрахований. Тому варто знати про симптоматику туберкульозу. Це покашлювання, слабість, немотивована слабість. Знаєте, ми завжди слабість списуємо, весна прийшла, вітаміноз, або що. Коли людина не може виконувати ті нагрузки, які вона вільно виконувала, як з'являється якась втомлюваність і бажання поспати, полежати, от така слабість. Це є дуже такий знаковий симптом. Покашлювання, не обов'язково кашель, а так, от таке от. Це є такі основні, з чого починається туберкульоз. Далі, звичайно, вже коли клініка розгорнута, то йде і температура, і кашель з мокротою, і кровохаркання, і втрата ваги дуже велика. Варто додати, хворий на туберкульоз може заразити 20, але захворіють з них 7. Це залежить від кількох факторів. Це залежить від вірулентності палички, тобто від її сили, від того приміщення, де він заразився. Якщо це в таксі, або закрите приміщення, або рідні, близькі, то вірогідність захворювання більша. Якщо це на відкритому просторі, від паличка ж є кругом і на повітрі, всюди, але ми ж всі не хворіємо. І від здатності організму боротися з інфекцією, тобто чим кращий імунітет, чим здоровіший організм, він може перебороти так, що людина не помітить, що вона перехворіла. Інкубаційного періоду як такого немає, але паличка попадає в організм і локалізується в лімфоузлах. Лімфоузли – це корінь легень. Вони знаходяться отут. Бачите, оце лімфоузли тут. І вона може дрімати там ціле життя.
Майже 9 десятків хворих на туберкульоз і 120 пацієнтів стаціонару закладу. Решта на амбулаторному лікуванні під наглядом сімейного лікаря. Минулоріч під час майже 2 десятків виїздів у райони краї навчили методиці виявлення хвороби 600 сімейників. У 2023 році, це вже другий рік поспіль, коли НСЗУ і держава дала можливість контрактуватися закладом первинної медичної допомоги на пакет амбулаторне лікування та супровід хворих на туберкульоз. На сьогоднішній день більшість закладів первинки вже законтрактувалися, у минулому році це їх менше було трошки, здається, 13 закладів, в цьому році біля 20 закладів. Тобто ми вже більше покрили первинкою лікування амбулаторним туберкульозом. Якщо у пацієнта підозра на туберкульоз або ж для профілактики, варто зробити рентген. До слова, два рентгеномобілі Центру легеневих хвороб до послуг у найвіддаленіших куточках Закарпаття. Даний пересувний ФГ-апарат українського виробництва, завод «Квант» «Індіаскан 01», може в день прийняти від 50 до 80 чоловік. Рентген-лаборант, який сидить біля вас, робить рентген ФГ-обстеження, зображення передається лікарю сюди, до нас на робоче місце, і лікар відразу, ну, буквально через 5 секунд може бачити знімок і описати його. Паралельно беруть на аналіз мокротиння. Лікарі кажуть, попри ситуацію в країні, логістику та якість обстеження біологічних матеріалів у краї значно покращили. При підтвердженні діагнозу обирають спосіб лікування залежно від форми. Середня тривалість лікування – це 6 місяців, при чутливому туберкульозі іноді може бути подовжена. При хіморезистентних формах завдяки впровадженню нових протитуберкульозних препаратів, нових режимів лікування БІПАВ, короткі модифіковані режими, які ми зараз впровадили у практику, схема лікування стійкого туберкульозу триває від 6-9 місяців, іноді може бути це дорого. Протитуберкульозні препарати для пацієнтів безкоштовні. Вакцини БЦЖ також забезпечені у краї наразі 100%. Про роль вакцинації годі й говорити. Попри це, ситуація невтішна. За підсумками роботи 2022 року, порівняно з 2021, ріст захворюваності на туберкульоз разом з рецидивами плюс 24,7%. Взагалі по Україні в минулому році виявлено 12 тисяч вперше діагностовано, у нас в області 927. Ріст високий. Зрозуміло, що будь-яка область на сьогодні, вона протитуберкульозні заклади працюють в різних режимах. У нас є заклади, які розрушені. Викликів у боротьбі з епідемією під час воєнного стану побільшало, каже Василь Скрип. Навантаження на медзаклад через наплив переселенців зросло на понад 4%. А ще на фоні ковіду епідситуація погіршується. 24 березня щороку відзначається день, Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Інколи питають, ну а чому саме 24 березня? Бо 24 березня в далекому 1882 році в Мюнхені Роберт Кох довів, що причиною туберкульозу є кислота і спиртостійка паличка. Сьогодні її називають бацила Коха. Передує цьому дньові 24 березня, це місячник боротьби з туберкульозом. І основна мета цього місячника – саме привернути увагу до протидії епідемії туберкульозу. А цілий березень визнано світовою спільнотою як місячник боротьби з туберкульозом. У цей час медики прагнуть привернути увагу до хвороби, яка і досі залишається однією з найбільш смертоносних інфекцій.